дуже замурували. Та тут був кабінет завідуючої, там вихід на сцену, а там ще є на другий поверх. Тут все в такому стані, скільки знаходиться цей клуб? На років 15-20 точно. Колись тут були дискотеки, розважалася молодь і проводили заняття у різних гуртках. Сьогодні ж жодних шкільних вечорів і розваг. Сільський клуб у селі Кібляри, що на Ужгородщині, залишився без вікон і дверей. Колись тут проводили випускні бали, танцювали на дискотеках та навіть крутили фільми. Проте зараз ця будівля, скоріше всього, нагадує картинку з фільмів жахів з вибитими дверима, вікнами і занедбаними ось такими залами. Стан будівлі радше аварійний. Як запевняє сільський голова, аби відбудувати клуб, навіть мільйона не вистачить. Ось тут дах тече вже, і тут все відновити, то я не знаю, скільки мільйонів гривень. Треба це розібрати, а зробити менший. З цієї цегли і все нормально вистане. Но то з державної точки зору законодавство неможливо на даний час. Угу. Розумієте, то можна вдома собі зробити якусь там прибудову так. А тут іде проекти, експертизи і куча перевірок. Будівля має два поверхи, вони майже повністю зруйновані. Залишилися тут тільки стіни, адже все інше давно повиносили. Тут були дискотеки, кіно, були, тут навіть були народні суди. Все тут було. Зараз? Зараз на жаль нічого. І дуже, ну, звісно, я на себе десь виню себе, що я за 13 років на посаді не зміг нічого зробити. Но при цьому моєму бажанні я не зміг, тому що кажу, я від себе все зробив, проєктом зробив, листи писав як у районну раду, так і обласну. Надія на друге життя колишнього клубу є, проте єдина – грантовий проєкт Євросоюзу. Тільки тоді буде можливим абсолютне капітальне оновлення занедбаної споруди. Може через Європейський Союз виграти грант, бо інакшого виходу його відремонтувати ми не бачимо. Сільрада бідна сама не може, районна влада на даний час не може собі дозволити, думаю, і область собі не може дозволити. Так що чекаємо, може виграємо грант. Коли ми йому виграємо, а може і не виграємо. Таких занедбаних споруд в селі з'являється все більше. Тому й не дивно, що місцеві тікають за кордон в пошуках і роботи, і кращого життя.